записалась на виступ. Я вже записався. Спустимося першому питанню, шановні депутати, присутні. Добрий день усім. Увагу, послухайте. Наперед прошу вибачення, можливо, я переберу регламент, можливо, і ні. Але як прошу дати мені слово, то я постараюся коротко. В п'ятницю відбулася бюджетна комісія, сказала Люба Василівна. На жаль, за всі місяці я вперше була на цій комісії, як виконуюча обов'язки старости села В'язів. Нас не запрошували, ну, можливо, були на це об'єктивні причини. Але мені було цікаво, на комісії, повірте, так само, як і на сесії, і на цій комісії. Тому що кожна людина тут сидяча розуміє, що якщо немає грошей, то не буде нічого. І всі зараз тут піднімають питання життєво важливі. Але саме головне питання, як я бухгалтері розумію, гроші. Якщо не буде в нас грошей, не буде того кошелька, то нічого ми з вами не зробимо. Тому, аналізуючи у п'ятницю, сидячи оці всі питання, на бюджетну комісію надійшло 22 питання. З них вирішено одне, як я зрозуміла. Оздоровлення 12 тисяч. Все. Решта ми не можемо виконати. І то Люба Василівна вам доповідала, що ми знімаємо гроші із тих же призначень, які були вами ж депутатами проголосовані. Правда, Люба Василівна? Правда. Тобто в нас немає планових надходжень, і на травень місяць станом на п'ятницю Михайлович не дасть брехати, бюджет виконується на 88,6%. Тобто ми бюджет не виконуємо. Постає питання, де взяти гроші. Так от, якщо ми разом з вами, депутати, всі одна сім'я, то давайте разом і думати, де брати гроші. Я висловлю свою думку особисту, можливо, ви підтримаєте, можливо, не підтримаєте, але гроші треба було шукати, починати з самого початку створення громади. Якщо ви нам обіцяли, я прошу вибачення, може я так грубо сказала, що ви будете спроможна, ми будемо спроможна громада, то сьогодні в мене виникає питання, чому вона не спроможна? Поясніть, хай пояснять мені чітко і ясно, чому не спроможна наша громада. Чого? Хто? Що робить не то? У мене є декілька варіантів вирішення цього питання. Але перше треба вияснити, чому вона не спроможна. Чому Черкаси, Городище, всі прораховували, що вона буде спроможна. Тепер мене люди питають у В'язівку, а де наші гроші, Наталя Олексіївна? А де незадоволення людське? Хай скажуть в'язівські люди, яке де незадоволення. І я його стримую, я кажу, люди добрі, підождіть, ми ще тільки одружилися, давайте ми час, дайте нам час, дайте вирули цю ситуацію. Але її треба вирулювати і терміново. Тому я внесла пропозицію. Перше, що я прошу Володимира Михайловича, це те, щоб старост запрошували на планьорки. Кожний тиждень повинна бути планьорка, де всі сидять старости. Ми нічого не знаємо. Що не так, старости? Так. Ми жодної інформації не маємо. У нас немає аналізів, у нас немає доходу виконання. Ми нічого не знаємо, розумієте? Ми хочемо втрутитися. Можливо, ми десь щось підставили, якесь плече. Ну ми ж не знаємо, нам не дають цих інформацій. Тому я можу пропозицію, Володимир Миколаївич піддержав, що середи зустрічаються старости і будуть вирішувати з головою питання разом. Тому що є кричащі питання. І от, виходячи з цього, планова бюджетна комісія розглядала ці питання, а нема що знімати, нема з куди знімати. І ремонти школи, і оздоровлення. Наприклад, ось той же фонд «Турбота». Ви ж проголосували, депутат, проголосували. Ви прийняли, прийняли. Виплачено з лютого місяця 17 заяв по В'язівку одна, по Воронівці ні одного, з них три вже вмерли. Кому вони нужні тепер ті гроші? Кому вони нужні, як ті люди померли? Де ж той фонд «Турбота»? Чому він не виплачується? Скажіть мені, шановні. Тепер далі. Оздоровлення. 12 тисяч оздоровлення на всіх тіток. Можна оздоровитися? Ні. Хіба голова чи всі не хочемо дати більше цих грошей? Хочуть дати більше грошей, тому що це не оздоровлення. Це фіктивність, фіктивність, це не оздоровлення. А треба було дати більше грошей, якби вони були. От і починаєш читати, а де ж їх взяти? Значить, самий перед, що я пропоную, у нас по гарячих слідах зразу на цій комісії бюджетній, постало першим питанням, було виділення, про виділення коштів, так звучало питання, для забезпечення відділення терцентру СМТ «Рішон». Сума не вказана. Я не знаю, чого сума не вказана. Це може бути 5 тисяч, може бути 500 тисяч. Я не розумію, чого терцент не обрахував і не дав кошторис, скільки потрібно дати на це. Люба Васильівна, нема суми? Немає. Без суми. Без суми. От і розумію.
освіта тепер, скільки вам, шановні депутати, виділи ці гроші? Скажіть, 5 тисяч чи 500 тисяч? У мене постає питання, я не знаю. Тому я внесла пропозицію на цій комісії бюджетній, давайте вивчимо це питання. По гарячих слідах були включені в комісію депутати, старости, ми пішли у вашу лікарню, Людмила Іванівна бачила, ми поїхали в В'язів ОК обстежили, і от наша комісія робить такий висновок. Ну, на жаль, тут не розписався ще Володимир Михайлович, він сказав, що останній розпишеться, і Кривошеєв. Але ми обстежили і вирішили вам запропонувати зробити один будинок престарілий. Тому що їх два не потрібно. І чи там буде мільйон, чи два, чи три, ми сьогодні не знаємо. У нас є персонал, у нас є кращі умови, підтверджують депутати, вони підписалися. У нас створено все для того, щоб люди цілодобово перебували в відділенні. У нас є штат. Для чого? Давай, 150 кубів дров вам треба тільки туди на зиму. Ще додатково. Коли в нас є для цього умови. Давайте ж читати гроші. Оце ж звідти починаються, шановні, гроші. На оздоровлення, на зарплату і на все. То давайте ж разом будемо рахувати ці гроші. Давайте створимо одне відділення. І давайте його утримувати, буде дешевше вдвічі. Далі, друге питання. По цьому питанню я вам доповіла. Інвестиції. 26 квітня ми були з Володимиром Михайловичем на форумі громадських ініціатив, який проводив Вамников. І от виступали голови ОТГ, я сиділа, записувала. І це треба було робити в перших числах. Це інвестиції. Чому ми не пишемо гранти? Чому ми не отримуємо інвестиції? Якщо, наприклад, Степанецька громада, Лисянська озвучує, якщо ми по 17 мільйонів в рік інвестицій отримують, а? Чому ми не отримуємо? Чому ми зразу не провели конкурс, не прийняли людину? І це було прописано, Володимир Михайлович, у спільному рішенні. Ви обіцяли особисто і ваші люди, що буде інвестиційний... А де він? Він повинен бути у В'язівку. Він повинен бути у В'язівку. Це була домовленість, так, Володимир Михайлович? Так. Це було прописано в протоколі, що інвестиційний фонд буде сидіти там, у нас у В'язівку. У нас є досвід. Ви це прекрасно знаєте. Ми реалізували проекти Прооновські. Ми зробили за счет Євросоюзу грошей ремонт у лікарні, у школі, закупили медичне обладнання. У нас є цей досвід. Є люди, які б могли робити. Ну його треба було робити вже травень місяць. А його не мав. Але він повинен робити. Бо проекти зараз пишуться з початку року, посилаються до інвесторів і жде. На сьогоднішній день ми написали по В'язівку свій проект, який ми змогли в урожаї написати. Ми ж чекаємо результату. Але це маленький той проект, який ми можемо, ми його кожен рік пишемо і реалізуємо, і слава Богу, що нам дають гроші. Але його немає. На сьогоднішній день цього інвестиційного відділення немає. Ще одне. Значить, штати. От тут зараз Ігрисай підняв питання штатів. Чого нема то, чи нема тут. Я проаналізувала, ви прийняли рішення, шановні депутати, про штатний розпис, ви уважно слухали, все согласилися. Но ми не вникли в суть. У нас штатів у нас штатів волю. Так, отак. Но в нас не вистачає розуму, кому дати ці посади. Наведу простий приклад. У нас є бухгалтера. Скільки у нас? Шість бухгалтерів? Шість бухгалтерів. Шість, так? Так. Чого в нас не посадять одну фінансистом, одну головним бухгалтером? Що не так? Що не так, скажіть? На що нам додатково брати гроші? Поясніть мені, я не розумію. Поясніть мені, я не розумію. Давайте з тих штатів, на що їх роздуваємо? Давайте з наших штатів брати людей, хай роблять. Так, я розумію, треба було награти на посади секретарів і все. Ну ведь оці ж бухгалтера з вищою освітою можуть робити. На що? Це ж гроші. Це ж наші гроші, ви розумієте? А тепер, що я вношу пропозицію? Давайте, чи створюємо робочу групу, чи покладаємо це на старість, ми аналізуємо кожні оці всі ці і шукаємо гроші. Давайте шукати гроші. Я ще чула, пропозиція поступила про школу. Це теж оптимізувати школу. Є такий варіант і можна бути. Я, наприклад, ну, далеко не буду брати Білозір'я. Першим, що вони зробили? У себе закрили Білозір'я одну школу, бо їх було дві, але залишили в Ірдині. Можливо, це те питання вивчить. Значить, шановні депутати, підключайтесь до роботи. Старості, по-моєму, підключилися. Але якщо ми з вами так і далі будемо сидіти, ми закриємо в липні всі сільські ради і підемо додому. Я закінчила. Дякую за увагу.